Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – засновник благодійного фонду «Закриймо небо Україну» генерал-лейтенант та колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, мої щирі вітання, рада вас бачити. Взаєм, вітаю вас, Євгенія. Якщо ви не проти, знаєте, звичайно, зазвичай прийнято розпочинати розмову із свіжих новин, але я б хотіла розпочати трошки з іншої. От, зокрема, відомо, що Радослав Сікорський заявив, що у Польщі відкриють базу ПРО, яка може збивати російські ракети. Він повідомив, що вів переговори, щоб системи ПРО могли збивати і російські ракети, спрямовані на Польщу, а не тільки іранські ракети, спрямовані на США. Відомо, що Польща та країни Балтії обговорили стратегію на випадок нападу РФ. Союзники попередили, що в перші ж хвилини після нападу завдадуть удару по Санкт-Петербургу, не чекаючи, поки командування НАТО вирішить застосувати 5-ту статтю статуту. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що стверджувати, виходячи з цього, що, ну, зокрема, Польща, ракети з Польщі полетять до Санкт-Петербургу? Можна робити такий висновок? Я думаю, поки це гасло, але, скажімо, непогана в інформаційній протидії Російської Федерації. І, скажімо, країни Балтії і Польща більш інших відчувають на собі і тиск, і історична війна ще по-свіжому пам'ятає. Одну Польщу там тричі, по-моєму, роздирала Росія. Значить, і тому щось гарного і доброго від них чекати, особливо з таким руководством, не приходиться. В зв'язку з цим треба з ними працювати, але, бачите, на жаль, жодного слова немає про співпрацю в цьому з Україною. Тобто там можливе постачання не просто Петріотів, батареї, які виконують завдання протиракетної оборони, а так звану ФААД. Тобто більш потужну систему, яку знищують, може, і на інших траєкторіях, не тільки на кінцевих, а на великій відстані, ну, знищують, по-перше, на дальності 200 кілометрів, для ПРО це дуже гарний показник, і висота там, по-моєму, до 50 кілометрів, тобто околоземна така орбіта, і це важливо, це добре, але треба працювати, що ми багато чого можемо інформаційно давати для цього, треба створити відповідну систему, запустити в дію літаки дальнього авіаційного виявлення, які шведи нам дають. У поляків два таких літака теж є. І тут можна спільно формувати і зону інформаційного виявлення цілі управління, скажімо, розвідки, а також і знищення. І це треба вирішувати в комплексі. З точки зору протиповітряної, протиракетної оборони, тут однозначно є підстави для потужної роботи на перспективу спільної, яка підвищить ефективність будь-яких засобів, які там будуть розташовані в Польщі, особливо, ну, в тому числі і цю систему ФААД. Ви сказали важливу річ, що, на жаль, так поки що немає в цьому посилі, в цьому сигналі співпраці з Україною. І в мене в цьому контексті все ж таки уточнення. А чому, ну, власне, взагалі, в принципі, вірите в те, що, ну, якби Польща почне збивати і російські так ракети, і російські шахеди? Ну, життя їх вимусить, вони до цього прийдуть, тому що можна там займатися популізмом, рейтинги відстоюють свої, у них на наступному році президентські вибори, вони себе так поводять, тут знову піднімають питання, причому дуже однобоко, я би сказав би, по ексгумації. Відповідні домовленості були, але ж що вони відновлюють наші пам'ятники, які там були зруйновані. Як тільки ми говоримо, що це життя вулиця з двостороннім рухом, вони щось свою сторону забувають і починають займатися висказування та такі, як вони допускали той же Сікорський. Тому ми чітко теж пам'ятаємо і уявляємо і історичні моменти, які були, але було з нашого боку президент Порошенко вибачався і говорив про те, що треба йти далі за всі ці події. А з цього боку делегація, яка там була, просто пішла з цього ж заходу. Чому так? А тому що вони себе не вважають, що відбувалося в нас, на тих же подіях було знищено 40 тисяч українців. І крім того,
на Волині, а Волинь – це чия територія? Мені здається, українська, а як там поляків скільки? Тому що була така державна політика, вони зайшли, їм віддавали, ну і так далі. Я не хочу зараз загострювати, але тут однозначно і чітко. І тоді багато що стає на свої місця. І тому, ну, тому, скажімо, все рівно раніше, пізніше прийдемо з ними до спільних цих дій, що домовлялось уже і навіть з урахуванням того, що зараз з президентом Польщі, наш президент, але американці не дали такої можливості. Американці, значить, підтримують як Польщу, так і Румунію в стані, коли вони вимушені порушують своє законодавство. Згідно їх законодавства, над своєю територією в повітрі вони повинні знищувати засоби повітряного нападу. І всі ці, скажімо, посили такі, що їх генерали говорять, що вони передбачають, що ці, які залітають, шахеди чи там ракети, виражуючі боєприпаси, вони знають, що вони розвернуться і полетять, ну, в зворотньому напрямку. Це далеко не так, це просто виправдовування і самої слабкої позиції керівництва цих держав, і показ того, що, ну, американці так себе поводять неконструктивно, на мій погляд. Коли ми говоримо про дальнобід для нас, Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента, вчергове говорить про те, що Україні потрібні далекобійні ракети, і з їх появою ми могли б розпочати повномасштабний наступ в глиб Росії, а саме в Саратовську, Орловську, Ленінградську та Московську області. Сьогодні говорила на цю тему також із Михайлом Самосем, військовим експертом. Він висловився і каже про те, що, ну, для того, щоб, власне, ми атакували ось ці області, нам потрібні тільки томагавки. Пане Ігоря, ви як вважаєте? Нам, безумовно, томагавки були б доцільні. І тут в чому суть ще? Тому що так звана далекобійна зброя, але це ракети малого радіусу дії. Якщо томагавки там тисячі кілометрів, і це дійсно дальнобійне, а ці ракети, ну, 300 до 500 кілометрів, це по градації світовою, це ракети малого радіусу дії. Але щоб підняти свою вагу, свою значимість і взагалі організувати оці всі обговорення навколо навіть з такою невеличкою відносно дальності, ну, її називають далекобійне, і все, і гальмування навколо цього тоді більш вагомо з боку тих же американців. Скажіть, будь ласка, от з одного боку, так, Україна не має дальнобію. Крім того, ми бачимо, що Рамштайн, який був запланований, він перенесений, і, ймовірно, він вже відбудеться після виборів у Сполучених Штатах Америки. Мова про 5 листопада і далі. Завтра президент Володимир Зеленський у Верховній Раді презентуватиме план перемоги. І він раніше говорив про те, що він спрацює лише за умови, якщо нам партнери так одразу дадуть все необхідне, і протягом 3 місяців, мається на увазі, був тоді жовтень, листопад, так і грудень. Так от, враховуючи, що Рамштайн переносять, а є план перемоги України. Ну, тобто, як тоді всі ці речі корелюються? Тоді виходить, що партнери якби нам не дадуть все для цього плану реалізації, чи поки що таких висновок, ну, не можна? Що вони все не дають, незалежність від дат проведення будь-чого, на жаль, у мене от таке відчуття по їх лінії поведінки, але... Сьогодні майже німецькі представники Міністерства зовнішніх справ німецької повідомили, що президент Байден до кінця цього тижня повинен працювати в Німеччині. Тепер Рамштайн відділяють від того, що він там не буде, скоріше всього, очолювати. Це робота, по великому рахунку, технічна, треба узгодити. Рішення щось, якісь там дати конкретно, ну, провести таку технічну роботу, і, а на мій погляд, важливіше, щоб зустрілися, ну, ця четвірка, тобто Байден, Макрон, прем'єр Британії і канцлер Німеччини, і в цьому добре, що приймав участь наш президент, і обговорили перспективи, і було прийнято стратегічне рішення, тому що поставки йдуть зараз не ті зовсім, які Байден обіцяв. Літні місяці, липень, серпень і ще й вересень, там 200 мільйонів плюс-мінус, це зовсім не те, що він говорив.
свій час, що після паузи будуть потужно нас підтримувати і вибачався за цю паузу перед українським народом через нашого президента. Кошти є, які вони чуть не спалили в кінці свого фінансового року. Можливості є, питання за політичним рішенням, на яке треба виходити. Безумовно, там 4-го, по-моєму, листопада вже проведення, значить, виборів, і зараз вони всі заангажовані навколо цього. Але з урахуванням цього можна все рівно працювати і потрібно працювати, бо війна, вона не чекає, це об'єктивні закони діють війни. І ми бачимо, як важко у нас по фронтам. Нам потрібне відповідне озброєння, техніка, боєприпаси. Ну і безумовно вирішення нашого внутрішнього питання по мобілізації, яке запоздало, скажімо, і тепер треба цю ситуацію доганяти. Треба змінювати законодавство, тому що закон був прийнятий нерішучий, більше з точки зору права мобілізації стосовно обліку. А коли з облік цей провели, побачили, що просто так там на армії, яка старіє, середній вік, тобто 2 роки було середній вік військових 42, зараз 43, ну і взагалі такі українське ноу-хау не прийде. Це будуть важкі наслідки вже вочеві в зв'язку з такими затримками. Тобто під час мобілізації, яка починається в широкому сенсі таких широкомасштабних війнах, визивають, безумовно, і молодь теж. І тут треба мати на увазі, що зараз захоплюється територія, там теж залишаються люди, як тільки це відбувається. Вони стають громадянами Російської Федерації, і з 18 років їх призивають до лав Збройних сил Російської Федерації. А потім на фронті проти нас, в минулому наших же громадян, кидають в першу чергу. От таке роблять із них, так сказати, м'ясо, такі підрозділи, які в першу чергу. А далі там уже російські більш елітні підрозділи. Ми хочемо, щоб далі таким чином все це відбувалося. Чи чого ми? Де треба починатися питання піднімати? Мобілізація, проведення концертів чи будь-яких заходів. Ну, по-перше, радитися з нашими воєнними, які в окопах, як вони це сприймають, і там зразу все стає на свої місця. І потім розуміти, ми боронимо нашу державу, нашу захищаємо народ, чи ми думаємо про рейтинги, про будь-що, про проведення концертів, про пропагандні воєнкомати, а потім ТЦК, вже 2 роки і 8 місяців. Тоді і будемо мати такі результати, як зараз. І це терміново треба змінювати. Говорити про те, що потрібні більш жорсткі, так, закон був ухвалений, але він більше стосується обліку. Я говорю про те, що треба займатися рекрутингом, треба агітувати, треба роз'ясняти, треба показувати. От рекрутинг, я б скоординував, зараз це дуже добре, що дали займатися частинам. І тобто тих, кого призивають, як ще він, людина буде ясно розуміти, що все рівно його призовуть. Тобто призовуть будь-куди, чи він може поки ще піти і сам зорієнтуватися, куди він, ну, відносно захоче. І це треба робити і пояснювати про такі можливості. А так, розуміючи, який важкий стан у нас на фронтах і яка динаміка, треба згадати, що держава – це апарат примусу. Будь-яка держава. Це було там 100 років і 1000 років тому. Таким чином все це відбувалось. І причому примус, значить, поводить себе по законам всіх в інтересах більшості. Особливо під час введення такої широкомасштабної війни. Ви кажете всіх, так, і про справедливий підхід. От Давид Арахамія заявляв про те, що фракція «Слуга народу» готова піти на склад у повному, після того, як піде «Європейська солідарність». Так це політичне гасло, пане Ігорю? Чи це могло бути якимось, ну, прикладом? Ну, це така політична боротьба навколо цієї ситуації. А от, наприклад, в парламенті Великої Британії під час Другої світової війни верхня палата лордів з початком війни пішла на війну. Реально. Треба це знати і мати на увазі. І взагалі історичний стан і дії Британії дуже похожі. Чому вони нас краще розуміють?
тому що в Другій світовій війні вони залишались так, в такому стані дуже похожому. Американці тоді, як і зараз, себе відповідним чином поводили, поки там рішуче тільки тоді, коли їх допомогли їм японці в Перл-Харбор. От я не розумію, вони зараз теж чекають, ну пройдуть вибори, а потім дочекаються, коли там росіяни, де ще спільно з китайцями, вони зараз на вченнях, китайці провели досить потужне. Тільки потім вони будуть реагувати у відповідності до вимог об'єктивних ведення війни, чи продовжуються займатися гальмами, як це робиться протягом всієї цієї війни. І ще в мене одне уточнення щодо мобілізації, так і завершимо цю тему на сьогодні. Мається на увазі ось ці рейди, які ми бачили працівниками ТЦК спільно із Нацполіцією, елітними ресторанами, так, концертами, курорт Буковель. Ну, тобто це про справедливий підхід, як ви вважаєте? Безумовно, це такі посили, якби намагання, щоб показати про справедливість, хоча, бачите, розробляється. Тут хай вони згадають, що закон, поправки про демобілізацію. От, за тільки одно в такому стані, хто піднімав це питання, відстоюють, їх треба привикати до відповідальності за це. Тому що важкий стан, ну, ротація тут можна, але щоб робити ротацію, треба забезпечити відповідної кількості мобілізованих і військовослужбовців. І вони там чудово будуть здійснювати всі цю ротацію, як це роблять росіяни, на жаль. От. І тому економічний закон цього викупу – це теж, скажімо, руйнування соціальної справедливості. Тобто багато будуть відкупатися від цієї війни, а більш бідні слої повинні бути воювати. Ви ж подивіться, що робиться. У нас з точки зору розглядання, облік уже відбувся в електронному вигляді, дія, все це чудово. Вона показала, що, скажімо, влітку бронювання було десь на рівні 700 тисяч, а зараз стало 1,5 мільйона. За рахунок цього, на підставі чого? Як це можна розуміти? І тому ці такі підходи, шарахання по мобілізації, я би сказав, вони дуже гостро сприймаються суспільством. І отсюди дуже багато недоліків і протистоянь. А як ви ставитесь до зниження призовного віку? От військовий із Харків Болевський говорить про те, що потрібно знижувати мобілізаційний вік до 21 року. Раніше таку ідею також озвучував і народний депутат Роман Костенко. От як ви... Я відповідаю. Це намагання в Україні таке придумати ноу-хау. Ми тут однозначно не спрацювали об'єктивно, як це в інших країнах мало місце, як потрібно було робити. І зразу вводити мобілізацію, коли мотивація була спочатку такого роду широкомасштабної війни. І обмеження такі не вводити, тому що з країни, в якій набагато більше військовослужбовців, піхоти, все таке інше, нема підстав, щоб з ними могли боротися в 43. Середній вік нашого Збройних сил 43, а два роки назад був 42, і ще далі старі. Це по яким підходам і з якою аргументацією таке робиться? Безумовно, треба, і потім у них облік, нам вже не доводить цей облік по рокам, але бачать, що восени гірше стало, тому що так закон, вони сформували, зробили, 4 місяці тягнули вала за хвіст з цим законом по мобілізації, і народили таке дуже квьолий цей закон, він покращився, а потім зорієнтувалися, під нього спрацювали корупційно по великому рахунку. І результати, зрозуміло, упали. І опять-таки, треба концерти, да боже мій, ще що-небудь добре. Тільки хай хтось покаже, а хто ж буде зупиняти просування ворога. За рахунок чого? На підставі чого? І будь-які дії, будь-який закон, зміни його, треба починати з кінця, якщо це спливає, і заодно радитися з тими людьми, які платять за все це своїм здоров'ям і своїм життям. Оце буде справедливо, і так треба робити. А думка про те, що, мовляв, 18-23 роки, так, це навчання у вищому навчальному закладі, тобто це студенти, мається на увазі. Там можна, по-перше, студенти, не все так зводиться.
Ми ж знаємо, як піднявся друга освіту, зразу всі почали. Це до чого? Ну так от. І тому, можливо, зразу, якщо вистачить, ввести терміново треба з 20 до 25. Подивитися, на яким. Ну і потім всі ці корупційні справи. Там що, невідомо у нас, що в МСК от творилось там, доларовими мільйонерами ставали, так це тільки одна, а в інших в таких, взагалі, треба взяти і планувати роботу всіх наших органів контролюючих, юридичних, там ДБР, ну і СБУ зараз більше займається, і то всім, кому БЕП цей, щоб якби займалась чим, коли і як, а ви ж бачите, ніхто економічний компонент не хоче віддавати. Ну, ідея нормальна, але ж її треба було реалізовувати, щоб тільки вони цим займаються. А всі решта, тобто я хочу сказати, де проблемне, і це видно, де великі кошти в медицині оплати, де час вступу в вузи, і все таке, це ж все відомо. Так чому не організується профілактична робота? Це один напрям. А по-друге, а чому немає інформаційного забезпечення? Ми ж бачимо, що когось там корупційно піймали, потім, значить, залог такий, потім менший, а взагалі залог не повинно було давати, потім суди, ну яка у нас система важка з цього приводу, і потім зводиться через декілька років, вже вийшли, вже все гаразд і так далі. Так для того, що, а чого бояться корупціонери більше всього? Це того, щоб люди про це знали, суспільство про це. Тому в інформаційних каналах, особливо там марафон, хай буде, розділ про всім цим питанням. І показано прямо на дату, як коли почали, коли, в якому стані, будь-хто, в будь-який момент це повинно передивлятися і бачити. І тому буде якесь підходи до соціальної справедливості. А якщо це потім все тоне, в такій системі корупційній, то і відношення таке. І інакше там ніхто нічого не поправить принципово. Якщо змін таких в інформаційній сфері, висвітлення цих подій не буде. Крім того, я, ну, знаєте, не знаєте, бачили, Сазонов виступав зі своїми побратимами, відомий там політолог, він, по-моєму, воює там солдатами, все таке інше. Він каже, я зі своїми хлопцями, треба відновлювати там штрафбати. Дізбати, як угодно. І цих корупціонерів, вони заводяться, потім колонія відкупаються, виходять і так далі. А так, за всі ці, це ж оббирають людей, які віддають за нас життя цей час. Всіх їх окремо, дії трибунала досить швидко, і всіх направляють ці підрозділи. І вони хочуть скупити вину за такого роду мародерство свого народу і свого солдата під час війни, хай роблять це в штрафбатах. І все. І це до нас придумано об'єктивно. І я кажу, треба більше працювати з військовими, з простим солдатом, які в окопі. І які сьогодні-завтра можуть втратити здоров'я, ну, на жаль, і життя. І тоді буде багато що ставати на свої місця і будуть з'являтися здивоване суспільство, резерви, ресурси і так далі. Фронт. Аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що Збройні сили України відновили контроль над позиціями в центрі Торецька, проте російські війська досягнули просування в районі Водяного. Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про Торецьк, чи можна говорити, що це певні такі стабілізаційні заходи наразі прийшли, чи все ж таки, якби, ну, скажімо так, це все тимчасово, враховуючи, що ворог, ну, наразі так пішов ва-банк, можна констатувати і кидає всі свої резерви сили? Все наше життя. Це вирогідність і багато чого тимчасово. І тому ми бачимо, який тиск здійснили, в тому числі на Торецьк. Вони зайшли і зі сходу, і з півдня, і бої йшли за, скажімо, центр міста. І, ну, і взагалі Покровський напрям, і сам Покровськ, це центрова, скажімо, на Східному фронті і події. Але скільки там їм дали відсіч на Покровську, місяць тому завели 3 бригади ресурсні, резервні. Що допомогло? Резервні бригади, 3. І боєприпаси, там дали трішки і так далі. І вони збили цей темп наступальний у ворога, але вони переформатувалися, перегрупувалися і зосередились на Вугледарі і на північніше. Значить, Вугледар, на жаль, захопили, розвертаються на північ, просуваються на Курахове,
і далі через Курахове, опять-таки, на з півдня на Покровськ. І з півночі, і з півдня все ж на Покровськ. Ситуацію можуть змінити додаткові засоби враження, озброєння техніка, боєприпаси і поставки військовослужбовців у комплектуванні, в першу чергу бригад, які воюють на лінії зіткнення. І розмови про те, що мотивованих так, а мотивованих не треба. Я привожу історичний, хай хто повивчає історію воєнного мистецтва, і там є приклади, як 100 років назад там формувалась перша конна армія, і не Будьонов, і Ворошилов формував такий, значить, Думенко, земляк наш, розумієте? І він сформував корпус цієї конної, і, значить, вони, а потім її ранили, дуже любили його бойці, тому що він з ними все робив, їв, сражався і таке інше. І потім, коли він визрав, його на палатки везли там годинами, щоб в медичний заклад, де б його підняли. Його підняли, і коли він підійшов, полу, так сказати, хворий і бойовий, але ж все, йому сказали, ну, якщо можеш, у тебе досвід, ну, ми не повернемо тебе на першу конну, тепер вже Будьонова, Ворошилова, можеш то зібрати. І він, знаєте, з Зібравського, з дезертирів, Сухилянтов по-сучасному, всі підскребли, і він за деякий час шляхом занять, дисципліни, сорі, так і інше, сформував новий корпус. Тепер Друга світова війна, там дуже популярний казах, командир батальйону під Москвою, йому давали, як він формував і організовував, і готував свій батальйон. Це все відомо. Різні попадають і засужені, і все таке інше. Але коли збирається, коли проводиться підготовка, коли командир зі своїми солдатами днює, ночує і готує, то відбувається в тому числі і з них. А от тут дайте мотивованих. А мотивовані були в 22-му і зараз над цим працювати, але значить, швидко це вже не виправиш. От чомусь. Тому треба їх і потім погано мотивовані, хай копи покопають поки ще, необхідності в цьому є. От. А потім, коли попадають на підготовку, якщо він погано готується, то це знижає його вирягідність виживання в подальшому. Тому що це закони об'єктивів війни. І він знає, що він там з'явиться, і тоді вони будуть проситися в кращі наші підрозділи, в кращі наші бригади, і там у них свої, чому вони доготовляють? Тому що вони під себе готують, як потрібно, і вони бачать люди, і більшість робить, що потрібно на цій війні, тому що якщо цього не робиться, то вони швидко зникають і в своєму житті, і в житті свого підрозділу. Одне питання, якщо дозволите, на завершення, будь ласка. Секретар РНБО говорить про те, що з початком опалювального сезону можливі нові масовані ракетні атаки щодо української енергетики. Тобто, як ви вважаєте, чи ворог, ну, якби, і надалі має ось ці плани? Так, відповідаю. Потенціально, на жаль, у них така можливість є. Масоване це, ми пам'ятаємо, там 26 вересня, ну, близько такі. У них по потенціальним спроможностям є і більше біля сотні ракет накопичені вже зараз, давно ж вони не застосовували, і шахеди зібрати теж можуть. Значно понижений цей потенціал за рахунок нанесення ударів по складам нашим, але все рівно на поточний час залишається така у них можливість, і треба готуватися всім, в першу чергу військовим, по знищенню такої кількості цілі, от. Ну і а цивільним виконувати всі вимоги стосовно дій по сигналу тривоги. Почули вас. Пане Ігорю, я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за детальний аналіз подій і за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам та ділитесь своїми знаннями і порадами. Для нас це надзвичайно цінно і важливо. Безмежна вам подяка. Так за це. Дякую, Євгенія. Давайте подякуємо. Дякую. Давайте подякуємо нашим глядачам за підтримку. Це також надзвичайно важливо. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу. Друзі, підтримуйте наші сили оборони. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Пане Ігорю, будемо вас чекати у нас у гості. Дякую. Найкраще.